Усім, друзі, привіт! Сьогодні в нас 25 жовтня 2022 року. В цьому відео хотів би показати дуже суперовий отакий ось сорт груші. Його вже багато хто знає, його використовують в промислених насадженнях. Це сорт під назвою Ноябрська. В нас її зараз називають Листопадова. Ще ходить під такою назвою, як Ксена. Це промисловий сорт. Цей сорт дуже гарно сумісний з айвою, його можна саджати в інтенсивних посадках. Сорт дає кожен рік гарні врожаї товарних, смачних осінніх груш. В звичайних умовах цей сорт зберігається приблизно до кінця листопада. Якщо його держати у холодильнику, він буде, звичайно, лежати набагато довше. Давайте покажу, продемонструю, які в цьому році плоди в мене самі великі. От 224 грами. 735. Це при умові, якщо його нормувати. 716. Так, 550. Ну, вага приблизно самих великих така. Ось із маленьких 420 грамів. Коротше кажучи, якщо цей сорт нормувати, можна отримати грушу приблизно 500-600 грамів. Самі великі можуть бути до 700-800 грамів. Якщо її не нормувати, плоди будуть приблизно 200-250 до 300 грамів. Все залежить від того, які умови умови вирощування цього сорту. Перше, є краплини зрошення, це раз. Вносяться якісь добрива, це два. Це дуже заросший садок бур'яном, це три. Дуже багато факторів впливає на те, який буде розмір і яка буде потоварність грушка. Не тільки цього сорту, а любого. Цей сорт можна вже споживати то з цього періоду, з кінця жовтня. І десь, це в звичайних умовах, і десь до кінця листопада. В середині або в кінці листопаду, в звичайних умовах, цей сорт може всередині вже починати псуватися. Давайте зараз розріжемо плоди. Ось має отаку м'якуш. Ця грушка. Ну, давайте ще отак. Їсти треба жовтенькі плоди, вони дуже смачні. Ось такі зелененькі, вони ще трохи не дозарились. О, м'якуш чисто біла. По соку, давайте побачимо. Зараз надавлю. Сорт соковитий. Цей сорт входить, напевно, в п'ятірку самих найкращих сортів груші, яких я куштував на цей час. Можливо, є ще якісь. Це популярний сорт у садоводів, в промислових насадженнях. Я цей сорт рекомендую тим людям, у кого цього сорту нема. Хотів зняти його з дерева, але були осадки, забув. Тобто було дуже багато роботи, не було часу знімати відео. Давайте зараз побачимо, який вміст цукру по шкалі Брікса цього сорту. Сок аж брище. П'ятнадцять показує. Непоганий результат. Давайте спробуємо на смак. Смак дуже гарний. Що мені нагадує? Смак грушки, такий грушево-цвітковий присмак. Ну, вже оси злітаються на солодку грушу. Дуже багато соку, трохи хрумка зараз. Коли повністю вона виспіє, буде така жовта-жовта. У неї м'якуш буде не такий хрумкий.
Ну, аромат чудовий, дуже класний. Тобто в цій груші все добре. І з розміром, і з врожайністю, і з смаком. Я ж кажу, вона входить в п'ятірку найкращих сортів. Хто його собі не посадив, обов'язково садіть. У кого його нема, ви не пожалкуєте ні разу. Це дуже гарний сорт. Є в мене трохи живців на продажу. Кому цікаво, можете звертатися. Будемо реалізовувати в зимовий період цю грушку. Ну, живці цієї грушки для щеплення. У кого вона росте, у кого є свої якісь враження по цій груші, можете підписатися. Було б цікаво почитати і підписниками мені якісь зауваження. Так, всім дякую за увагу. Всім пока-пока.